Нина Матвиенко тут, на X-Factory. Дуже мені приємно. За такою зіркою. Дякую. Бажаю успіху. Дякую. Можна ще фото? Ніхто не повірить, що я з самою Ніною Матвієнкою балакала. А ви теж будете виступати? Да? Да. Добрий день. Заходьте, будь ласка, дуже радий вас бачити. Боже, вас дуже багато. Я навіть уявити собі не міг, що ви сьогодні будете тут. Чого? Ніно Митрофанівно, дуже приємно вас бачити. По-перше, дякую, що завітали до нас на X-Factor. Не заради перемоги сюди прийшли. Не повірю! Ні, всередині, звичайно, кожна людина хоче перемоги. Але я хочу, щоб перемогли найкращі. Оце ж буде правда. Ну, якщо ця людина співає разом з вами, то, напевно, він щось то вміє. Я бажаю тобі успіху. Дякую. Сцена там. Дуже. Декілька кроків. Легко. Let's go, в общем. Let's go. Так. Bonjour. Bonjour. Comment ça va? Ah, très bien, merci. Vous parlez français? Un peu. Я розумію український. Це дуже добре. Дуже добре. Як вас звати? Мене звати Поль. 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 Павло. І звідки ви? Я із Париж. Я півець на Mozart Rock Opera, роль Леопольд Mozart. Вражає. Поль, bonne chance. Merci. Des rancœurs, des frayeurs, des malheurs au cœur de l'amour amer. Des nuits noires, des déboires à la gloire, des plaisirs éphémères. J'ai beau prêcher dans le désert, comment me taire? Tourne la terre comme un... Ah, il est très nerveux, il est très nerveux. Mais son voix est très... On mord toujours la même pomme. Le serpent danse alors que l'on s'enferme. Чому такі люди нервують? Класно виглядає, добре співає. Pour grandir, t'accomplir et sortir de la ronde séculaire. Dans mon ombre, les décombres, des jours sombres, tu trouveras la lumière. Ce sont mes travers qui t'éclairent. Comment me taire? Tourne la terre comme les hommes. Refaire encore les erreurs de nos pères. Toujours la même pomme, le serpent tente alors que l'on s'enferme dans les erreurs d'hier. Nous sommes la somme des erreurs de nos pères. Même pomme, le serpent danse alors que l'on s'enferme. Tourne la terre autour des hommes, il faut défaire ce que nous sommes en embrassant nos pères. Дякую. Ми
Мені здається, хтось за кулісами підспівав, але я не можу. Вас хто підтримує? Хто вас підтримує сьогодні? Ніна Митрофановна. А можна її позвати, будь ласка? Звичайно, звичайно, можна. Тримайте мікрофон, виходьте, будь ласка, ось так. Ніна Митрофановна. Дякую, дякую. Поцілуватися. Я дуже дякую, сонечко. Вітаю всіх, дуже дякую. Ніна Митрофановна, він учень ваш, так? Да? Ну, я б не сказала. Ну, а хто він вам? Український шоу-бізнес? Моя мама – це Ніна Матвієнко. Потому что она, типа, дает у меня много позитивной энергии, типа. Дружина его показала в записи, как он співає «Квітка душа». Він лише сказав, що дуже хочу познайомитися із співачкою. Я не знаю, чому мені більше подобається, коли я пою по-українськи. Я французький, или англійський, или італійський. По-українськи, я не знаю, моя голос є в другой тембр. Я не знаю, наверное, у мене бабуся, це українка, наверное. Я петь реально всегда. Я говорю, я не певец для много денег, я только певец, потому что я люблю сцену. И я живу для сцены. А можно еще он поспевает еще одну украинскую? Ніна Митрофанівна, вам тут можно все. Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. О, окей. Дякую. Я кажу так. Дякую. Спасибо. Поль. Так. Мені подобається вас все. Мені здається, що вам потрібно тут змагатися, добиватися. І я хочу бачити вас на X-Factor. Я кажу вам так. Дякую. А я скажу ще, Ніна Митрофанівна, ви мене завжди надихали, і я вважаю, ви є лице української нації так. І приклад. І ще хочу сказати, хочу звернутися, дорогі українці, навіть французи співають українською мовою. Навіть французи співають українською мовою. Співайте більше українських пісень. Навіть колядки щедрівки він вже співає. Поль, я називаю тебе своїм колегою. Я занурився туди-назад в мюзикли в той час. Ти для мене є професіонал. І я хочу, щоб ти був на X-Factor. Я кажу так. Дякую. О, мені дуже приємно бути частиною всього, що тут відбувається. Чарівний іноземець, який співає українські пісні, його муза і надихач, я не знаю навіть, як вас назвати, культова, абсолютно і фантастична Ніна Матвієнко. А вам, Поль, я хочу сказати «Bienvenue à X-Factor Ukraine». Merci. Побачимося в тренувальному таборі. Чотири? Чотири, так. Десь так, десь чотири. Ви-ви. Дякуємо дуже. Дякую вам, Ніна Митрофанівна, що до нас завітали. Спасибі вам за все. Будьте щасливі. Спасибі. І дорогу далеку.
Ти мене на зорі провечала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала.